Це програма ранок на Алтаві, і від порад психологічних від консультацій психологічних переходимо до консультацій юридичних, які також надзвичайно важливі теми. Ми намагаємось розглядати в програмі ранок на Алтаві з нашим експертом, юристом Богданом Яненко. І, і сьогодні поговоримо на тему, які потрібні в законодавстві зміни щодо знаття з реєстрації місця проживання. Доброго, Доброго ранку Доброго ранку. Отож, по перше, розкажіть, будь ласка, про який же закон все таки йдеться. І до якого закону ми будемо сьогодні намагатись пропонувати зміни? Дякую. Є закон України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання. Є також правила, затверджені кабінетом міністрів у 2016 році щодо реєстрації особи за конкретним місцем проживання. Я вважаю, що дані нормативно правові акти містять у собі недоліки, які не влаштовують дуже часто наших громадян. Ну, тим паче, що ми обираємо теми, виходячи з того, які ж запити надсилають громадяни, які вони питання частіше всього задають. Отож, які проблеми частіше за все е, трапляються вам як спеціалісту, і з якими проханнями приходять люди. Дякую, справа в тому, що інколи трапляються в людей такі ситуації, що хтось, ну можливо, з їхніх родичів чи знайомих попросився е, прописатися за їхньою адресою. Ну, безумовно, люди по своїй доброті йдуть на зустріч і прописують у себе одну або декількох осіб. Потім з часом виявляється, що, можливо, ці особи, які прописалися, є недобропорядними, можливо, виникають якісь конфліктні ситуації. Або ж, наприклад, власники приміщення, які прописали в себе інших осіб, мають намір, наприклад, здати його в оренду чи продати. Але для цього необхідно, щоб це було здійснено, виписати цих людей, які там прописані. І от власник звертається, будь ласка, давайте ж ми е, підемо в орган реєстрації та здійснимо всі дії щодо вашої виписки, а вам ці люди відповідають: ні, ми не будемо виписуватися. Нам більше нікуди йти і кого просити. Ми будемо тут у вас прописані. Якщо хочете, будь ласка, звертайтеся до суду. Ось. справа в тому, що та особа, яка зареєстрована, тобто прописана, має право на користування цим житловим приміщенням. Повноцінне право. І... Так, так, так. Не розпоряджатися, а користуватися, тому що розпоряджатися має право виключно власник. А ця особа, яка прописана, має право на користування. І, от в даному разі, що залишається робити власнику. Залишається звертатися з позовом до суду про виселення цієї особи із житлового приміщення або. Зняття е, з реєстрації з цього приміщення цієї особи чи декількох осіб, і справа в тому, що необхідно в даному разі власнику, безумовно, скласти позовну заяву, додати необхідні докази до цього позову в обґрунтування своїх позовних вимог. Ось. І е, плюс до всього сплатити судовий збір, ходити до суду і тому подібне. І це так може тривати навіть рік і більше, враховуючи, що є перша інстанція, апеляційна та касаційні інстанції, і дуже багато людей від цього страждають. Як можна запобігти цьому? Дивіться, як на мій погляд, я вважаю, що необхідно внести зміни і до закону, який я називав, і до правил, і в цих і, і, і саме зазначити в цих нормативно-правових актах, що власник. Помешкання за своєю заявою має право, скажімо так, фактично зняти з реєстрації цю особу без звернення до суду. Тобто, якщо, наприклад, ви власник приміщення і у вас хтось прописаний, і вам не вдається домовитися мирним шляхом, щоб ця особа знялася з реєстрації, щоб ви мали право особисто як власник звернутися з заявою про зняття з реєстрації за вашою адресою однієї чи декількох осіб і все. І питання знято, і, і орган реєстрації повинен в цей же день зняти з реєстрації тих чи інших осіб, які зареєстровані у вашому житловому приміщенні, і проблеми не буде. А, але на сьогоднішній день я підкреслюю, якщо не вдається мирно врегулювати це питання, то дуже часто і таких я вам скажу судових справ в судах загальної юрисдикції є досить багато, і людям доводиться через суд вирішувати це питання. Ну, так, щоб не було цих зайвих кроків, можна сказати так, дуже багато часу, витраченого дарма, так, то так. можна зробити все набагато простіше. Справа в тому, що Конституція та цивільний кодекс України захищають право власності громадян на те чи інше майно, в тому числі на нерухоме майно. Власник нерухомого майна має право на свій вільний розсуд розпоряджатися своїм майном. Але, наприклад, якщо він хоче продати своє майно, і покупець запитає. А у вас хтось прописаний там чи ні, А ну, будь ласка, надайте довідку. Ось, і, і йому вже буде нікуди дітися, тому що в нього там хтось прописаний, і покупець відмовиться, будь-який покупець відмовиться купляти це майно, адже там прописана якась особа. І потім, якщо він е -е, придбає це майно, хтось до нього прийде і скаже: А я тут прописаний, я маю право на користування цим житловим приміщенням. І доведеться в судовому порядку вирішувати це питання. Тому я пропоную. Внести зміни в ці законодавчі акти не потрібно ніяких судів. Ні, можна залишити цю норму щодо судових органів. Нехай е, особа хоче, вирішує це питання через суд. Але потрібно і вказати таку норму, що власник має право звернутися з заявою в орган реєстрації про виписку осіб, які там прописані. І орган реєстрації зобов'язаний в цей же день зняти з реєстрації цих осіб. Ну, і дуже багато громадян, повірте мені, зіткнуть з плекшенням. А що ви скажете щодо того, якщо ця особа, якщо, яка не хоче виписуватися, позарить, як кажуть, на майно? Ні, справа в тому, що ця особа, яка там зареєстрована, вона має виключно право користування цим і нерухомим так? майном. Ну так фактично має право проживати там. Більше нічого. Власник має право розпоряджатися на власний розсуд вільно своїм майном. Він може що завгодно в рамках закону робити з цим майном, але часто так трапляється, що особи, які прописані там, вони просто фактично заважають цьому. Вони фактично роблять все можливе, щоб права та інтереси власника були порушені. І от треба зробити так, щоб. Ну, будемо надіятися в найближчому майбутньому, щоб були внесені зміни до цих нормативно-правових актів, щоб не страждали власники цих житлових приміщень. Ну, по-перше, мені здається, необхідно завчасно по-перше, думати, кого ви прописуєте, так у себе так, так. щоб запобігти взагалі усьому цьому питанню, і потім не вирішувати його так довго. Ну а звісно, якщо все ж таки така ситуація склалася, то. Варто робити це згідно з юридичними нормами, так Так, безумовно. Ну справа в тому, от ти інколи не знаєш, що трапиться, скажімо так, у відносинах з твоїми друзями там, чи родичами так. завтра. Наприклад, сьогодні ти можеш бути у хороших відносинах. Завтра вони з якихось причин можуть стати поганими, і все між сторонами виник конфлікт. Ось і одна особа робить просто на зло іншій особі. Держава повинна захищати в даному випадку. Права власників житлових приміщень, а не щоб людина ходила місяцями, а то й більше ніж рік по судовим органам, ось і намагалася вирішити спір на свою користь про виселення зі свого ж приміщення, зі свого ж приміщення інших сторонніх осіб. Чи є ще якісь підводні такі камні в цьому питанні? Наприклад, стосовно тієї людини, яка не хоче виписуватися, вона може навпаки свій позив до суду подати. Значить, дивіться, справа в тому, що, як правило, ті люди, які не хочуть виписуватися, вони роблять все можливе, щоб затягнути судовий процес. В принципі, на сьогоднішній день наше процесуальне законодавство фактично ну, надає такі можливості громадянам. Можна вказати якісь поважні причини, чому ти не можеш з'явитися до суду, можна захворіти навмисно. Можна, можна зазначити, що ти маєш е, намір приймати участь у судових засіданнях зі своїм представником, з юристом, а він, наприклад, сьогодні не зміг. Ось можна робити все можливе, щоб максимально затягувати розгляд справи. Потім, так само, якщо, наприклад, суд першої інстанції став на ваш захист і ухвалив судове рішення на вашу користь, ця особа-відповідач може звернутися з апеляційною скаргою до суду апеляційної інстанції. Зробивши це в останній день, наприклад, щоб знову ж таки потягнути час. Ось потім в суді апеляційної інстанції так само можна затягувати весь процес. І, і це вже, повірте мені, як мінімум справа затягнулася на півроку. А потім ще можна звертатися з, з касаційною скаргою до суду. Невідомо, яке буде судовому. Максимальний рішення касаційного. термін, який Ну, ви знаєте, е, тут все трапляється по-різному, в залежності. Скажімо так, від того, як поводяться е, сторони у справі, в принципі, якщо не затягувати розгляд справи і не звертатися з апеляційною скаргою до суду, то е, в принципі на протязі двох місяців не більше це питання може бути вирішено. Але знову ж таки, все залежить від того, хто як налаштований. Дякую. Ось саме ці поради ви можете використовувати, якщо у вас виникають проблеми в даному питанні. Богдан Яненко традиційно відповідає на про актуальніше питання юридичні. Ми вам ще раз дякую.